Слава Україні! Я начальник штабу полку Азов, перший заступник командира полку. Станом на 28 березня ситуація в Маріуполі залишається стабільно напруженою. Вже почався другий місяць повномасштабної війни, яка йде восьмий рік. Ворожа пропаганда перейшла будь-які рамки цинізму, та після того, як війська РФ знищують цілі квартали Маріуполя, заїжджають пропагандисти з камерами, роздають там шоколадки та бутерброди голодним людям та знімають, які вони визволителі в лапках. А на даний момент ворог закріпився в місті, декілька кварталів знаходяться під його контролем. В основному воює регулярна армія Російської Федерації у взаємодії з військами сепаратистів, так званих ЛДНР. А також помічені підрозділи СОБР, яких задіють в штурмі будівель. Тактика ворога формується з того, що виїжджають танки та знищують будівлі, незалежно знаходяться там війська наші чи ні, а повністю знищують будівлі з верхнього поверху до першого, а потім закидують як м'ясом своєю піхотою позиції. Противник несе великі втрати в техніці та в піхотній силі, проте ресурси в них великі. У зв'язку з великими втратами техніки, кожен день противник втрачає від зводу до роти живої сили та стабільно близько 4 танків знищені нашими силами в районах Маріуполя. Авіація та артилерія противника працює майже завжди в глибину по жилим кварталам без будь-яких логічних пояснень їх дій. На даний момент можна сказати, що 70-80% міста Маріуполя просто знищені. Не дивлячись на те, що Маріуполь майже повністю зруйнований, більшість населення досі сидить по підвалах, не знаючи, що їм робити, і це українці. Я не розумію тих, хто каже чи питає, на що ми тримаємо місто. Я нагадаю, що полк Азов – це структурний підрозділ військовий, який давав присягу народу України. Він відповідальний за захист цивільного населення, та його основна мета – це територіальна цілісність України. Проте, якщо брати суто військову точку зору, спробую пояснити, чому Маріуполь критично необхідний Україні, та чому противник хоче захопити його настільки, що половина авіаційних бомб прилітає саме на Маріуполь. Маріуполь – стратегічно важливе місто для ворога, як основний тиловий пункт постачання. Незаперечним фактом є те, що морські перевозки займають перше місце у світі саме через відносну дешевизну та об'єм перевезень. Таким чином, на другому місці є залізнодорожні сполучення. На даний момент сполучення з Криму залізнодорожне є тільки до Мелітополя, і вже потім можна перевозити все майно на автотранспорті. Залізнодорожнє перевезення, воно є небезпечним у зв'язку з тим, що воно є достатньо небезпечним через ймовірність підриву партизанським рухом або силами спеціальних операцій українських військових. І, звичайно, по об'ємам воно незрівнянне з морським сполученням. На даний момент є основним тиловим пунктом постачання противника, південного угрупування противника, є морпорт Бердянськ, який по якому був завданий удар з української сторони та знищений великий десантний корабель «Саратов» та пару малих десантних кораблів. Противник вже зрозумів, що морпорт Бердянськ знаходиться в зоні ураження наших сил, тому це головна проблема для південного угрупування. І остаточним та повним вирішенням цієї проблеми буде саме морпорт Маріуполя, який, якщо противник захопить його, стане основним тиловим пунктом постачання всього південного угрупування. Також важливим фактором є те, що Маріуполь зосередив на собі до 14 тисяч сил особового складу з озброєнням та технікою на своєму напрямку. І якщо противник захопить місто, зробить тут основний тиловий пункт постачання, це вже буде угрупування з 14 тисяч сил, які навчені в міських боях
і їх можуть перекинути на будь-який напрямок, будь-то Запоріжжя або Вугледар. Стосовно додаткових ресурсів, я не можу розкрити всі наші можливості, бо це буде інформація для ворога. Проте хочу зазначити декілька позицій стосовно деблокади самого міста. В Україні близько 40 мільйонів населення, і жоден невійськовий експерт не зможе довести мені, що неможливо зібрати угрупування до 1500 особового складу та техніки, сформувати 2 або 3 батальйонно-тактичні групи та деблокувати місто. Більш того, я зазначу, що дана операція розіб'є повністю південне угрупування та дасть можливість звільнити місто Бердянськ. І тоді противник залишиться з єдиним сполученням тилопостачання, це сухопутне сполучення з Криму, яке не зможе потягнути всі масштаби південного угрупування. Не можна домовитись з тим, хто володіє ініціативою. Тим паче, це велика помилка, бо противник може відчувати слабкість та добивати в слабких містах. І дана операція також може склонити противника до перемовин, які, як дехто вважає, нам зараз необхідні. Кожен українець повинен об'явити тотальну війну в Російській Федерації на території України, і жоден окупант не повинен дістатися додому цілим та неушкодженим. Спланувати та відпрацювати операцію деблокади можливо. Головне визначити бойову команду управління з командиром, який має досвід бойових дій та, можливо, рейдових дій, а в нас такі генерали є. На жаль, просто тільки в Маріуполі можна зрозуміти, яка війна тут йде. Це не війна артилерії і авіації та тільки. Авіацію в основному противник б'є по жилим кварталам. Та втрати від авіації в нас не максимальні. Дана війна – це коли сержант кадрового відділу, вчора взявши РПГ, вперше в житті взявши РПГ до рук, вже сьогодні підбиває, знищує 2 танки та збиває безпілотник противника. Це війна характеру, і я вважаю, що ми війну цю повинні виграти. В нас є така можливість, і тому, якщо український народ повірить у свої сили, повірить, що це наша земля, не можна віддавати жоден клаптик землі ворогу без бою, це вмотивує ворога, це дасть йому більш можливості продовжувати свій наступ, і не на які перемовини він не піде. Зараз у нас є можливість перемогти, проте важливо, щоб була політична воля нарешті. Всі ці роки, всі ці 8 років полк Азов ігнорувався, в нас відбирали озброєння, і, на жаль, до нас не прислухалися. На даний момент також є ті люди, які вважають, що занадто нам приділяють увагу. Проте я зазначу, що війна в Маріуполі, в місті, це зовсім інша війна, ніж війна артилерії. Кожну вулицю ми віддаємо з боями, де противник несе до батальйону піхоти втрат. І насамперед люди, які воюють за кожну будівлю, за кожну вулицю, повинні знати, що Україна, як держава, піклується про них, вона пам'ятає про них і вона готує план по деблокаді міста. Дякую велике. Все буде Україна.